Є кілька днів протягом року, коли традиція велить вшановувати кращу половину людства, підкреслюючи красу, ніжність та неповторність наших жінок. Останні 12 років в Україні з'явилася ще одна чудова нагода для вшанування жіночої вроди. Це національний конкурс краси «Міс Україна». Україна увійшла до світових організацій, що опікуються конкурсами краси, шостий десяток років, починаючи з 1991 року. Переможниці конкурсу «Міс Україна» представляють державу на найпрестижніших конкурсах краси, таких як «Міс світу», «Міс всесвіту» та інших. У національному конкурсі беруть участь титуловані красуні, що вже пройшли відбіркові міські та регіональні конкурси краси. Офіційний спонсор – компанія «Козирна карта», що володіє мережею ресторанів у Києві, люб'язно надала можливість відвідати дівчатам-учасницям такі відомі заклади, як суші-бар «Нобу», салон-ресторан «Дежавю», гріль-ресторан «Мисливець», ресторан «Шато де Флер», клуб «Майами Блюз». Новий рибний ресторан «Да Вінчі Фіш Клаб» привітав на презентації з нагоди конкурсу організаторів, представників мас-медіа та учасниць неперевершеними кулінарними витворами від маестро Стефано, італійського шеф-кухаря цього ресторану. Диско-партнер конкурсу «Клуб Фієста» влаштував чудову вечірку для дівчат. Але головне – конкурс. Починається справжній бал, панове! Шановна публіка, 12-й національний конкурс краси «Міс Україна 2002» розпочинається. Thank you.
шановні друзі, шановне журі, шановні глядачі, познайомтесь персонально з усіма учасницями. Учасниця під номер 1 місто Севастополь, Баранова Анастасія. Мороцліп Ірина, номер 2 Вінниця. Рокушева Яна, місто Херсон, номер 3. Роксолана Сілецька, місто Кам'янець-Подільський, номер 4. Рябука Анастасія, номер 5, місто Запоріжжя. Номер 6, Донецьк. Номер 7, Шевкунова Марина, Суми. Удовенко Ірина, Маріуполь. 9 номер, Тростова Тетяна Івано-Франківська. Плаксій Алла, 10 номер, місто Харків. Озередова Ірина, місто Луганськ, номер 11. Тетяна Гусан, місто Чернівці, номер 12. Ганна Ільчишина, місто Миколаїв, номер 13. Олександра Монік, місто Житомир, номер 14. Марина Коташенко, місто Чернігів, номер 15. 16 номер, Катерина Донець, Кіровоград. Муллер Ірина, Житомир, 17 номер. Лілія Копитова, 18 номер, місто Дніпропетровськ. Олена Стогні, 19 номер, Київ. Марина Шемет, 20 номер, місто Луганськ. 21 номер, місто Черкаси, Коротяєва Тетяна. Бондар Олександра, номер 22, Крим. Крутик Олена, номер 23, місто Одеса. Касмирчук Ірина, 24 номер, Дніпропетровськ. Вероніка Полтаренко, 25 номер, Полтава. 26 номер, Черняк Наталя, Рівне. Девченко Єва, номер, місто Київ. Пекарчук Марина, Біла Церква, 28 номер. Ірина Кулик, 29 номер, місто Ужгород. І нарешті 30 номером, Панасюк Катерина, місто Львів.
вас вітає співачка Лія. Мы вам желаем счастья в любви. Пусть все несчастья в личной жизни останутся только у представителей моей профессии, чтобы не иссякал источник вдохновения для написания красивых, правдивых песен, таких как «Вьюга». Thank you.
Шановні друзі, приготуватися, тому що наступає перший вирішальний момент. Ми зараз визначимо перші 15 переможців чергового нашого вечірнього шоу, хто виходить в наступний тур. Номер 6. Камбова Катерина Донецька. Оу! Сьомий номер. Шевкунова Марина, Суми. Удовенко Ірина, номер 8, Маріуполь. Десятий номер, Плаксій Алла, місто Харків. Одинадцятий номер, Ожередова Ірина, Луганськ. Чотирнадцятий номер, Нонік Олександра, Житомир. Вісімнадцятий номер, Копитова Лілія, Дніпропетровськ. Дев'ятнадцятий номер, Стогні Олена, місто Київ. Двадцять третій номер, Крутик Олена, Одеса. Двадцять четвертий номер, Кашмирчук Ірина, Дніпропетровськ. Двадцять п'ятий, Бондаренко Вероніка, Полтава. Черняк Наталя, 26 номер, місто Рівне. Двадцять номер, Демченко Єва, місто Київ. Пекарчук Марина, Біла Церква, 28 номер. І нарешті 30 номер, Панасюк Катерина, місто Львів. Виборчий блок за єдину Україну. Що може бути красивішим ефір, аніж жінка в купальні? Хіба що жінка... Месьє. Я знаю, про що ти подумав. Ні, почому. Жінка в джинсах. Отже, маестро, прошу музику. Розпочинається наступний конкурс. Одяг для чергового виходу учасниць конкурсу надано магазином «Елма Бутік», який представляє нову колекцію наймодніших марок одягу, взуття, аксесуарів відомих італійських, французьких та японських дизайнерів. Ferre Jeans, Versace Jeans Couture, Dolce Gabbana Jeans, Cavalli Jazz, Iceberg, Plain Suit, Exte, Richmond, Альберто Ферретті, Йоші Ямамото, Ісей Міякі та інші. Thank you.
Виборчий блок за єдину Україну. Вітайте учасниці конкурсу в розкішному вбранні, наданому наймоднішим магазином «Елма Бутік», що знаходиться на вулиці Володимирська, 38. Word is about, there's something evolving. Whatever may come, the world keeps revolving. They say the next big thing is here, that the revolution's near. But to me it seems quite clear that it's all just a little bit of history repeating. Розкішне вбрання. Між іншим, ці витвори мистецтва.
свідоцтва надані авторським салоном Тетяни Веретєннікової. Якщо вам колись потрібно буде приголомшити весь світ, звертайтеся за вбранням до салону Тетяни Веретєннікової, що на проспекті Перемоги 3.
варіанті конкурсу отримали дипломи від організаторів та квіти від фірми «Барви 3». Косметичні набори «Буржа» від фірми «Селтіко Україна». Спеціальні призи отримали Олена Крутик, Одеса, Ірина Ожередова, Луганськ, Катерина Панасюк, Львів, Марина Пекарчук, Біла Церква, Олександра Нонік, Житомир, Катерина Камбова, Донецьк. Єва Демченко, Київ. Офіційні звання віце-міс України отримали Вероніка Бондаренко з Полтави. Марина Шевкунова з міста Суми. Ірина Ожередова, Луганськ. Короною міс Україна Юніверс нагороджена Лілія Копитова з Дніпропетровська. Перша віце-міс Україна Ірина Удовенко, місто Маріуполь. Цирюльне коте надала абонемент на обслуговування. Квіти від київського міського голови Олександра Омельченка. Міс Україна 2002, номер 19, Стогній Олена, місто Київ. Good job.